Кількість жертв вибуху трубопроводу з пальним у мексиканському місті Тлауелілпан зросла до 91 людини. Щоб опізнати багатьох загиблих, знадобиться досить тривала експертиза ДНК. Настільки обгоріли їхні тіла. Близько півсотні постраждалих досі в лікарнях. Нагадаю, у п'ятницю, 18 січня, невідомі під'єдналися до трубопроводу. Близько тисячі місцевих жителів зібралися біля отвору, щоб злити пальне у каністри та відра. Тієї миті бензин спалахнув.